Вітаю вас на каналі VCI Auto. Сьогодні ми розглянемо аварійний герметик від компанії Liqui-Moly. Це спеціальна комбінація активних речовин для того, щоб при проколі колеса надати першу допомогу без його монтажа. Застосовується для всіх типів легкових автомобілів з камерою чи без неї, в тому числі універсалів і легких комерційних авто. Непридатний при бічних порізах, розривах, а також у випадках від'єднання покришки від диска. Герметизує проколоті шини і підкачує їх. Додаткові характеристики та вартість можете дізнатися у нас на сайті vce.com.ua. Дякую за увагу!